Українські розвідники завербували російського кадрового військового Данила Алфьорова. Він активно співпрацював із силами безпеки і оборони України і головним управлінням розвідки від початку літа і встиг переконати і перевести в полон 11 російських військових. Робили це декількома партіями, коли з'явилася загроза самому Алфьорову. Україна провела спецоперацію і вивела його на українську територію. Цю спецоперацію гурівці назвали «Бариня». З українською стороною російський військовий зв'язався завдяки проєкту «Хочу жити». Ну і, власне, ось стільки цікавих зараз справ, якими займається Головне управління розвідки. Ми всі подробиці розпитаємо у Андрія Юсова, представника Головного управління розвідки Міністерства оборони. Вітаємо вас. Слава Україні! Отже, Головне управління розвідки Міноборони України повідомило про успішну атаку безпілотниками стоянки російських вертольотів у Сочі в неділю. Ви можете розказати нам якісь подробиці? Ну, подробиць додаткових ми розкривати не будемо. Тривають планові заходи, якщо ми говоримо про тимчасово окуповані українські території Сил безпеки і оборони. Що стосується держави-агресора, то там щось час від часу відбувається. І це наслідок російської агресії. Демілітаризація і Росії буде, ну, вочевидь, тривати, поки не припиниться російська військова агресія проти України. Так само ви не зможете поділитися деталями спецоперації «Бариня», про яку ми теж частково розповіли нашим глядачам. Ну, про «Бариню» ми можемо поговорити детально. Отже, ми повідомили, що це все тривало спілкування із російським військовослужбовцем доволі тривалий час. 11 своїх поплічників він зміг вмовити здатися у полон. А що все ж таки було першим? Його повідомлення на спецномер «Хочу жити» чи він виходив напряму на Головне управління розвідки? Ні, на відміну від операції «Синиця» з вертолітом Мі-8 і пілотом, де пілот сам вийшов на представників українських спецслужб і звернувся до ГУРМО. В даній ситуації Головне управління розвідки вийшло на лейтенанта Алфьорова. І це не секрет, ми відпрацьовуємо, відстежуємо базу кадрових військових, тих, хто залучається і примусова демобілізація, або примусове підписання контракту. І от в даній ситуації через соцмережі, власне, відбувся вихід, і цей контакт був вдалим, тому що Алфьоров був, попри те, що кадровим військовим, був противником геноцидної війни Росії проти України, і силоміць був змушений до підписання контракту. Він не хотів бути воєнним злочинцем, і, власне, засуджував дії, ганебні дії уряду і влади Путіна. Тому далі почалася співпраця, взаємодія, безумовно, паралельно із ретельними перевірками, тому що ми розуміємо, що і ворожі спецслужби склавши руки. І внаслідок цієї операції так справді було добровільно здались полони, виведені за лінію фронту 11 російських військовослужбовців. Частина з них вже думає над тим, щоб повернутися до Росії в рамках обміну. Україна, відповідно, не буде зазначати, що вони добровільно здались в полон за проєктом «Хочу жити». Це було декілька груп, власне, три таких переходу. І сам Алфьоров, після того, як з'явилася реальна загроза його життю, був контрольовано переведений на українську територію. В рамках операції, окрім здачі в полон 11 російських військовослужбовців, переходу самого Алфьорова, також була отримана дуже цінна інформація, яка дозволила зберегти життя українським військовослужбовцям і захисникам, а також розкрити і, відповідно, зламати певні ворожі плани. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, а що, власне, відбулося на Смоленському авіаційному заводі? З'явилася інформація, що там атака дронів. Ви можете розказати нам детальніше про це? Він устав, як і багато інших об'єктів, які використовуються расистами для агресії і геноцидної війни проти України. Ну, в даній ситуації мова йде про підприємство, яке задіяно в виробництві різних модифікацій ракети КАТ-59.
І те ж саме, ті ракети, які випускаються по українській, насамперед цивільній інфраструктурі, цивільним об'єктам, і забирають життя наших і мирних громадян, і наших захисників. І так пошкоджена виробнича база, порушені темпи виробництва, і це серйозні проблеми спричинило для агресора. Ми не будемо коментувати, умовно, що прилетіло і звідки, але так, такий факт підтверджуємо, і далі така практика буде продовжена. Партизанський рух АТЕШ, який доволі успішно діє на тимчасово окупованій території, повідомляє, що російські війська зміцнюють оборону тимчасово окупованого Криму. І після наших успішних ударів росіяни будують оборонні лінії біля Феодосії. Фіксується перекидання російської ППО до Сімферополя. Що головному управлінні розвідки відомо про це? І чи такі дії несуть загрозливий характер для сил оборони? Дії ворога на тимчасово окупованих українських територіях, в тому числі і Криму, не є таємницею чи секретом для України, звичайно, для української розвідки і українських спецслужб. І велика кількість джерел, як на самих тимчасово окупованих територіях, так і застосуванням всіх сучасних засобів, які ми маємо в сучасному світі, дають нам цілком повну картину про ворожі дії. Справді, останнім часом Крим для них стає найбільш проблемною і вразливою ділянкою. І останні тижні стали справжнім пеклом для загарбників в Криму. І вони розуміють, що далі ситуація краще ставати не буде. Втім, попри постійні звітування нагору про те, що вони щось поглибили, покращили, поширили, збільшили, ну, ми бачимо, що бавовна для окупантів тільки продовжує квітнути. І дуже важко виправити ті системні помилки, які накопичувалися у агресора там місяцями або протягом цього періоду окупації повномасштабного вторгнення. Вони можуть перекидати, пересловувати, зокрема, системи і засобами протиповітряної, протиракетної оборони. Але, зокрема, згадані з вами випадки в Смоленську, а також інші події і на болотах самій в Москві, чи Брянщина, чи Курщина, засвідчують, що у ворога не вистачає засобів протиповітряної, протиракетної оборони захистити свою територію. І вони змушені перекидати системи ППО з інших напрямків, зокрема з далекосхідного. Ну, це привід замислити і для воєнно-політичного командування, але насамперед для самого російського суспільства. А що їм важливіше? Перерозподіляти ППО на тимчасово окуповані українські території чи захищати безпосередньо матушку Росію, а не витрачати ці ресурси на загарбницьку війну проти мирного суспільства? Пане Андрію, і розвідники повернули додому двох українських десантників, як нам відомо, які півтора року перебували в окупації. Які дані щодо ситуації на окупованих територіях ви отримали від них, і що вони вам розказали? Безпосередньо чогось надзвичайно нового ми не отримали, тому що джерельна база на тимчасових територіях надзвичайно широка. Серед різних верств населення, як серед громадян, так і серед багатьох, будемо там всіх перераховувати. Деяку інформацію підтвердили, деяку отримали нову. Але це справді унікальна ситуація, як і сам факт збереження життів наших бійців і захисників протягом тривалого часу, так понад рік, так і, звичайно, з переходом пов'язана. І ситуація, операція, яка зайвий раз засвідчує тотальну підтримку українських сил безпеки і оборони з боку місцевого населення на українських тимчасово окупованих територіях, які наразі поки знаходяться під контролем загарбників. Без такої підтримки масової, безумовно, без такої відваги і самовіддачі, самопожертви, реалізація подібних операцій, а вона вже не перша такого характеру була, би просто неможлива. Що ж, дякуємо, що долучилися до ефіру. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони, був з нами на зв'язку.